ми з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Наша команда готова розказати вам про головні події на цю годину. Щодня українські військові поповнюють обмінний фонд. ЗСУ сотнями беруть російських окупантів у полон. Майорів над містом, а тепер радуватиме армійців та жителів деокупованих територій. На маленькі прапорці перетворюється синьо-жовтий стяг головного флагштока Дніпра. Читатимуть вірші та збиратимуть гроші на мікроавтобус для волонтерів. У Дніпрі пройде благодійний концерт культурного об'єднання «Спічки». І про це та інше більш детально. Ворог продовжує випробовувати Дніпропетровщину безкінечними тривогами та обстрілами. Сьогодні по обіді військові повітряного командування «Схід» збили над областю три ворожі «Іскандери». Ракетами цілили по трьох районах області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Водночас окупанти знов обстріляли Кривий Ріг. Свої ракети вони скерували по критичній інфраструктурі міста і вкотре завдали серйозної руйнації гідротехнічним спорудам. Рятувальники та аварійні служби продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки. А у Великій Костромці Зеленодольської громади через ворожий обстріл загинули двоє місцевих жителів. Чоловіки 48 та 52 років. Ще один дістав поранення. Чоловік у лікарні. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. По центру села на Криворіжжі окупанти вгатили зі ствольної артилерії. Там є руйнування. Масштаби наразі з'ясовують. Обмінний фонд зростає на очах. Українські військові, філігранно здійснюючи контрнаступ на різних напрямках, разом із російською технікою отримують і інші трофеї – полонених. Коли окупанти зустрічають наших кіборгів, накивають п'ятами. Бо все одно кінець для них один – або чорний пакет, або полон. З ким доводиться мати справу нашим ЗСУ – наш наступний сюжет. Так кардинально змінив свою думку російський окупант, поки воював в Україні. Незабаром, ймовірно, полонений вигукне «Батько наш Бандера». Здача в полон, кажуть самі окупанти, рятує життя. А щоб роботи було менше, ЗСУ рекомендують здаватися зразу. Тільки-но перетнули український кордон на танку. Що командування збіжало. Ми ж, не розтірявшися, зібрали колону і видвинули в сторону Шевченкова. На нас перехватили і колону сожгли. Я здався в плен. Хто не здався в плен, вони погибли. Може, когось ще обурює, що російських окупантів називають свинями? Та варто подивитись на це відео, і всі сумніви розвіюються. Але навіть це прізвисько толерантне для них, адже росіяни вбивають своїх же. В Україні родственники. Бабушка і дід, їм царство небесне, вони погибли буквально. Це може. Скільки тобі років? 24. Вони погибли від наших же пи***. Зате окупанти раду здаються в полон, бо їх тут і годують, і одягають, і не катують, як це зазвичай буває в полоні російському. Та й на техніці, що стріляє по українцях, не варто їздити. Одні танки стріляють, але не їдуть, другі їдуть, але не стріляють. Виходить, так, є такі танки у нас. І це поки в Залужного підтримка 102%. Мости ще роз'їхали. Все. Тепер ні в'їхати, ні виїхати не можна. Переконані, з часом вона зростатиме. Бо ЗСУ наступають, орки біжать та здаються в полон. Головне – ніякої паніки. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». А поки ЗСУ нищать ворога на різних напрямках, українці всіма силами підтримують армію в тилу. Зокрема, 15 вересня зібрали 900 тисяч гривень, розігравши в лотерею брелоки з крила російського Су-25. Загалом на допомогу військовим задонатили 3055 людей. Нагадаємо, розіграш ініціював відомий український громадський діяч, тероборонівець, а також блогер Сергій Стерненко. Він виставив 10 лотів сувенірів, які вирізали із вбитого на Миколаївщині літака. Окупантів. Він летів бомбардувати Очаків, але ЗСУ його збили, а пілота взяли в полон. Незабаром Стерненко обіцяє аукціон, де розіграють шматки ворожих гелікоптера та літака.
Українці допомагають Збройним силам, а ті, у свою чергу, пересічним громадянам. Милиці, візки, ходунки та ще багато потрібних речей для реабілітації хворих передали військові одній з лікарень Дніпра. Це добро дніпровські бійці отримали як гуманітарний вантаж від норвезько-української спільноти. Організація допомагає їм ще з 2014 року. Цього разу волонтери зібрали і передали військовим 3 буси гуманітарного вантажу медичного профілю. Наразі отримали знову вантаж такого медичного напрямку. Звісно, військовій частині цей вантаж, ці приладдя не зовсім необхідні, вони вкрай необхідні саме там, де їх фахово використовують для реабілітації людей, для реабілітації військовослужбовців, в тому числі, тому що наші військовослужбовці часто лікуються теж в цивільних лікарнях. Тому абсолютно доцільно і правильно передати місто, передати в міські лікувальні заклади. І ходунки, і костилі, все це з особливими хворими передається і далі, вони їх забирають. Тому це як матеріали все рівно треба для поповнення. А ті інвалідні кресла і все останнє, воно залишається і кожен день люди цим користуються. Дуже велика вдячність нашим бійцям, які ще, крім того, що захищають нас, крім того, ще й допомагають хворим їх лікуванні. На жаль, поки одні українці збирають гроші на потреби ЗСУ, інші набивають власні кишені. Голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко спростував інформацію про те, що адміністрація розсилає листи на підприємства з проханням фінансово допомогти ЗСУ. Листів не пишемо, грошей не просимо, наголосив очільник ОВА. Каже, це шахрайство і творців мерзенних підробок вже затримали. Тому Резніченко звернувся до підприємців і закликав їх не вестися на такі безсоромні махінації і ретельно перевіряти всі повідомлення. Як підтвердити факт смерті родича, який помер на тимчасово непідконтрольній території? У прес-центрі відкритого про це розказала фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко. За її словами, якщо РАЦ на тимчасово окупованій території не може видати свідоцтво про смерть, документ можна отримати в судовому порядку. Для цього потрібно лікарське свідоцтво про смерть і свідоцтво про смерть, видане окупаційною владою, і бажано фото або відеофіксації місця поховання. Заява до суду подається близьким родичам. Її розглядають першочергово. При цьому судовий збір не сплачується. На території, де тривають бойові дії, до пакету документів треба додати і свідчення очевидців смерті або поховання, витяг з книги поховань і заяву про встановлення факту смерті у певний період. Щодо Маріуполя та Харківського напрямку, де немає можливості отримати жодних документів, процедура інша. В такому разі особа підлягає встановленню в судовому порядку її померлу. Тобто судом оголошується особа померлою, також за заявою родичів. В нашому випадку особа може бути оголошена померлою, ну, на період воєнних дій, протягом 2 років з моменту закінчення цих дій. Але якщо існують певні якісь фактичні дані або відомості про те, що дійсно ця особа є загиблою, суд може постановити рішення раніше, ніж зі спливом 2-річного терміну, але не раніше, ніж 6 місяців з дати орієнтованої дати смерті. Нова професія лише за 3 місяці. Дніпро потребує кермувальників електротранспорту. З початку повномасштабної війни кількість вакансій у цій сфері збільшилася. Адже одні водії поповнили лави ЗСУ, інші тимчасово евакуювались. Тому на комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» готують нові кадри. Декілька місяців вони вивчали теорію, будову транспорту, медичне забезпечення та основи безпеки руху. А вже на початку вересня новоспечені водії склали іспити. За один навчальний курс нову професію освоїли 34 людини. 15 стали водіями трамваїв, 19 – тролейбусів. Наразі відкрито новий набір. Навчання стартує в другій половині вересня. Детальніше можна дізнатися за телефонами, які бачите на екрані. З дитинства ми завжди з батьками їздили у город відпочивати і зачасту каталися на трамваї. У нас є один ретро-трамвай, і ми з дитинства батьки мене возили. І мені завжди було цікаво, як це бути водієм трамвая. І
так склалися обставини, що лише зараз я змогла піти на навчання і тепер зможу сама возити людей. Цей транспорт потребує і зараз великого кількості водіїв, тому що середній возраст водійського составу у нас 50 років. Необходимо обновлять, необходимо добавлять. Это чем больше будет водителей, тем меньше будет интервалы движения подвижного состава, и пассажиры нашего города получат более комфортные условия передвижения. Міський голова Дніпра Борис Філатов поновив особистий прийом городян. На перший за понад півроку війни прийшли кілька десятків людей. Раніше вони подавали запити на гарячу лінію та зверталися до приймальні міського голови. Ремонти дахів, ліфтів, спортивних та дитячих майданчиків, встановлення світлофорів та спил аварійних дерев. Перелік питань, з якими звертаються, не змінився. Вони такі ж, як і до російського вторгнення. Але, на жаль, зараз не всі можна вирішити, бракує фінансів у міському бюджеті. Тож першочергові – це аварійні ситуації. Є проблеми з фінансуванням, але ми будемо знаходити можливості проводити ці роботи як аварійні. І, по першу чергу, для нас перед опалювальним сезоном, перед зимою – це проблема ремонту дахів. Прошу всіх мешканців міста звертатися на гарячу лінію, звертатися до приймальні міського голови, і ми, як будемо мати можливості, будемо робити все для того, щоб вирішити проблеми мешканців міста. Мисливці за брухтом. У Дніпрі вандали викрали понад 400 люків з початку 2022 року. Такі цифри наводять у поліції Дніпра. Патрульні кажуть, із цими крадіжками правоохоронці можуть працювати оперативніше, якщо їм допомагатимуть місцеві жителі. Тому просять городян одразу повідомляти про грабіж. Якщо вже на ранок виявляється, що знятий люк, відсутня якась огорожа чи ще щось, це вже запізно. І тим більше найпоганіше те, що немає очевидців цієї події. І тоді знайти злочинців майже неможливо. Тому вчасне реагування, небайдужість людей – це допомога і запорука тому, що таких крадіжок буде менше. Тим часом у міській інспекції з благоустрою кажуть, цьогоріч уже виписали 382 приписи за відкриті люки і склали один адмінпротокол. Інспектор робить припис організації, на балансі якої знаходиться відкритий люк. І організація у найкоротший час має цей люк замінити, відновити, якось закрити його. Це не робиться, тоді на це підприємство налагається адміністративний штраф. Адміністративний штраф у даному випадку, він такий, він складає від 800 до 1700 гривень. Спочатку він майорів у небі Дніпра, потім йому дали друге життя і розгорнули на одній з багатоповерхівок міста. А тепер він розвиватиметься на передовій. Це все про прапор. На більшостях міста на невеликі прапори розшиває швачка із Дніпра Олена Колісник. Ті, каже, зараз потрібні нашим хлопцям, аби позначати ними деокуповані території та техніку наших бійців. Про найдорожчі синьо-жовті кольори наша Ольга Величко розкаже. Просто на кухні починає роботу пані Олена. Ось цей прапор в нас розміром 12 на 16 метрів. Ми з нього будемо шити маленькі прапорці. Вага цього рулону 25 кілограмів. Якщо його розстелити, то й підлоги всього будинку не вистачить, аби розмістити. Десятки метрів прапора спершу розкроюють. Ось це лекало для однієї половинки прапора. Також для другої. Лекало саморобне, швидко зробила. Це швидше, без лінійки, без нічого розкраювати. Далі, каже Олена, вже робота легше – шити синю та жовту тканини. Ми шиваємо два кольори. Знизу в мене ниточка жовта, зверху блакитна. Стяг, що розкроють, уже переживає третє життя. Його зняли з головного флагштока Дніпра. Там повісили новий, а цим прикрасили одну з багатоповерхівок міста на День прапора. І потім зі стіни дому він потрапив до швацьких рук.
Оксана каже, на передову шиє різне – підгранатники, сумки для збросу магазинів, напашники, чохли на каски та от прапори – вперше. Я дуже рада, що в нас насправді прийшов цей час, коли вже потрібні прапори. Чесно, перші три там неділі перші, я так чекала, я вже собі представляла, як я буду закуповувати тканину і шити ці флаги, прапори хлопцям, коли вони вже будуть йти з перемогою. На виготовлення одного прапора, каже Олена, йде година. З величезного стяга підрахувала, вийде майже 300 синьо-жовтих, 70 сантиметрів на метр кожен. Ідею подали волонтери. Потрібні прапори на рівні з тими ж самими бронежилетами, оскільки маркування, що відрізняти свій чужий, це в деяких випадках, в принципі, рятує життя. І той прапор, такий символічний, який майорів над містом Дніпром, він буде символом вже на якомусь підвойованому місті, захопленій техніці, на якійсь висоті. Дедлайна військові не ставили, та Олена каже, намагатиметься нашити прапорів якомога скоріше, аби синьо-жовті майоріли по всій Україні. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Музика надихає. У Дніпрі стартує новий концертний сезон у будинку органної та камерної музики. 36-й сезон почнуть гала-концертом «36-й на біс». Про це у прес-центрі «Відкритого» розказав директор та художній керівник органного залу Антон Чернета. Усіх охочих насолодитися прекрасним чекають у суботу, 17 вересня о 17-й. Антон Чернета наголосив, новий сезон – це новий відлік історії органної та камерної музики у непростих умовах війни. Концерти проходять із дотриманням усіх правил безпеки. Коли лунатимуть сирена, глядачі спускатимуться в укриття. А якщо концерт скасують, на наступному чекатимуть всіх безкоштовно. У репертуарі скрипки, акордеони, флейти, орган та інші сюрпризи. Дебютують цього сезону і нові талановиті виконавці. Із програмою можна ознайомитись на сайті органного залу. Такі проекти, як музичний код Баха, такі проекти, як «Чотири пори року» Вівальді. До речі, цей проект ось буквально 25 числа у неділю знову на сцені будинку органної та камерної музики. Нові прем'єри, які відбулися вже ось під час міжсезоння. «Мій незрадливий друг акордеон», проект, сольний проект акордеоніста Володимира Зубаня. Крім того, 13, 14, 15 та 16 жовтня ми чекаємо усіх наших містян, ми чекаємо наших захисників, ми чекаємо волонтерів, ми чекаємо переселенців на проєкті до Дня захисника та захисниці України під назвою «Мовою музики України». Підкорила не лише спортивні вершини, а й світові подіуми. Легкоатлетка із Дніпра Ярослава Магучак стала моделлю на Нью-Йорк Fashion Week. На показі вона була у якості амбасадорки бренду Puma, який представив свою колекцію Futro Great. У ній поєдналося минуле, сучасне та майбутнє. Так про показ трибунка розповідає у своєму інстаграм. На шоу були представлені нестандартні та ретро-предмети, футуристичні образи. Усю цю красу презентували найкращі спортсмени світу. Вони на один день змінили професію і вжилися в роль супермоделей. Творчість нескорених. У Дніпрі митці згуртувалися заради перемоги. Майже півроку вони влаштовують творчі вечори, на яких збирають кошти для наших бійців та переселенців. У суботу, 17 вересня, дніпрян та гостей міста запрошують на черговий захід. Про подробиці розпитаємо у співзасновника благодійного об'єднання «Творчість нескорених» Микити Шнайдера. Вітаю вас. Доброго дня. І так, давайте знайомитись. Творчість нескорених, хто ви такі і скільки вас? Мене звуть Микита Шнайдер, я співзасновник цієї організації, а взагалі на 100 людей. Це Антон Жданкін, Руфіна Колеснікова і, відповідно, я, Микита Шнайдер. Ми, коли почалася війна, це було ще початок квітня, ми подумали так, що треба чимось допомогти. Ми спочатку записались до резерву тероборони. Ось, поки що ми там знаходимося у резерві, якщо буде потреба, то будемо захищати наше місто, нашу країну. Ось, ну а поки що вирішили, ми люди творчі, вирішили ось зробити таку організацію і створити благодійне об'єднання творчих митців, поетів, музикантів нашого міста. Наша мета – це збір благодійної допомоги. Ми влаштовуємо концерти у багатьох локаціях міста, збираємо допомогу і відправляємо її нужденним. Як саме проходять ваші творчі вечори і кого ви на них чекаєте? Чекаємо усіх.
усіх творчих людей нашого міста. В нас немає взагалі жодних обмежень. В нас виступають і поети, і музиканти, і репери, і рокери, всі. Всіх чекаємо, людей теж всіх запрошуємо. Трошки розкажіть про ваші заходи з квітня місяця, скільки ви їх провели, за яким принципом ви їх проводите, і як донатять люди взагалі? Ну, заходи як? Ми даємо афішу, що ми збираємо захід, нам пишуть люди, музиканти, поети, що хочуть прийняти участь, ми їм кажемо, що так, приходьте, звісно, все, люди приходять. Як у заходи проходять? Ну, це дуже весело, дуже креативно. У нас немає там ніяких обмежень, немає таких ось там якихось там правил там спеціальних, такого нічого немає. Люди креативять, хто як може, приходять, жартують, сміються. Глядачі теж кидають допомогу, хто скільки може. У нас є і банківські реквізити, і хтось там і дає і паперовими грошима, банків, ну і на банківську картку, хто як може. На своїх творчих вечорах ви збираєте гроші для ЗСУ та переселенців. Так. Що вже придбали і за яким принципом розподіляєте кошти? Кожний захід – це допомога конкретним особам. Наприклад, минулий захід – це була допомога військовим на придбання зимового екіпірування. Це батальйон «Азов». Ось ми їм вже передали кошти і вони вже купили цей одяг. Ось нещодавно, ось вчора буквально, хлопці вже отримали цей одяг і вже, тобто, допомога пішла по призначенню. А ще перед цим ми допомагали волонтерам нашої області. У нас є волонтерка, яка займається допомогою саме військовим частинам Дніпропетровської області. І так вже теж гроші надійшли, там це на харчові набори бійцям, там на якесь спорядження, там навіть особиста гігієна, теж на це все таке гроші пішли. А перед цим ще була допомога. Ми просто допомагали там через Приват-24, там є такий розділ, благодійна допомога, туди теж відправляли кошти. Цей захід, який буде 17 вересня, це буде допомога переселенцям з Маріуполя. У нас є центр «Маленький Маріуполь» у місті, ось, і ми їм передамо допомогу. Які плани митців нескорених? Планів дуже багато, це на майбутнє, ми збираємося розширятись, заохочувати нових людей. Ми вже виходимо на такий, навіть не на тільки місто Дніпро, а й на такий всеукраїнський, можна сказати, рівень. В нас приймають участь наші учасники з інших міст, ось з Луганської області були там з окупованих міст, переселенці теж у нас приймають участь. Збираємося розширятись, виходити на більш такий всеукраїнський рівень, ну і збирати більше допомоги, звісно, щоб більше допомагати людям. Можливо, люди можуть більше про вас дізнатися на якихось сторінках у соцмережі. Розкажіть, будь ласка. В нас є сторінка в Інстаграмі, її можна знайти за назвою «Творчість нескорених» або за посиланням, це «Ars est voluntas» – «Мистецтво є воля», це з переводу з латинської мови. Нещодавно ми створили, у нас є не тільки офлайн-заходи, а ще онлайн-захід, називається «Нескорена бавовна», це ми збираємо поетів, це саме поетичний. І люди зачитують на підтримку України, на патріотичну тематику, потім ми викладаємо ці відео. Ось, і теж поширюємо нашу організацію серед українців. Час нашого спілкування завершується, тож запрошуйте, будь ласка, на свій захід, який відбудеться в суботу. Дніпряне, я всіх запрошую на наш захід, він відбудеться 17 вересня. Час початку концерту 15:30. Жилмасив «Перемога», ресторан «Фантазія». Всіх чекаємо, приходьте, буде весело. Дякую, що завітали. Тримайте свій мистецький фронт. Разом до перемоги. Дякую за освітлення нашої діяльності. Слава Україні! Героям слава! А я нагадую, гостем нашої студії був співзасновник благодійного об'єднання «Творчість незламних» Микита Шнайдер. Говорили про силу мистецтва під час війни. І далі теж про мистецький фронт, але з харківським присмаком. Культурне об'єднання «Спічки», що до війни базувалось в Харкові, тепер виступає по всій Україні. Цими вихідними завітають до Дніпра. Це вже другий такий літературний слем. Об'єднавшись з поетами нашого міста, а також Харкова та Донецька, вони читають свої кращі твори та збирають гроші для ЗСУ. Про мистецтво попри війну – наш наступний сюжет. Я зараз буду відбивати ось цими сірниками певний ритм. Ви мені допомагаєте, типу, руками, ногами та загалом тим, чим хочете. От, і ви зрозумієте, коли ми почнемо. Ну що, поїхали? Готові? Таким незвичним ритуалом починається музично-поетичний івент. Виконує його Дмитро. Він у спілці майже з перших днів заснування. Тоді, ще 3 роки тому, разом з командою починали з невеликих квартирників. Згодом кількість аудиторії і кількість виступаючих, які приходять на наші івенти, збільшувалася. І до війни
Впродовж десь 6-7 місяців ми збирали приблизно 100 глядачів на місяць, робили великі івенти. Що коїться зараз? Зараз в Харкові така ситуація, що переважна кількість публіки, яка ходила до нас, і переважна кількість виступаючих, які у нас виступали, вони роз'їхалися по країні. З початку війни Дмитро жив в бункері Харківського лялькового театру. Там допомагав волонтерському хабу. На цьому фронті працював і Андрій. З початку березня хлопець відклав мистецтво на дальню полицю. Майже 2 місяці прожив в Ізюмі. Їздив через російські блокпости на велосипеді, возив речі і харчі місцевим. Майже ні в кого нічого не було, у кого якісь були схорони, вимінював, привозив до своїх, перевозив ще кудись, зв'язував людей. І ми просто заходили з другом Антоном, просто так на вулиці заходимо, проходимо всіх місцевих, кажемо, кому що передати. На блокнотах записуємо номер телефону, від кого кого, що передати, яку інформацію. Нині вся творча банда спічек розхидана по Україні. Та для хлопців це не перепона. Митці вирушили в турне країною. На початку липня вже виступили у Дніпрі, потім поїхали до Львова та Києва. Наразі знов у Дніпрі. Так як ми брали велику таку перерву і тільки зараз починаємо, ми щупаємо почву. Ми розуміємо, що, де, кому і як. Ми націлені все ж таки зробити якісний івент. Буде декілька дніпровських поетів, будуть харківські поети, будуть полтавські поети. Ну це, знаєте, в межах ВПО. Спочатку повномасштабної війни Дніпро став своєрідним культурним осередком для тих митців, що приїхали з тимчасово на окупованих територій. Їх побільшало, напевно, у 2 рази кількість самих виступаючих людей. Тобто, якщо це було 5-6 поетів зараз, це 12-10 виступаючих з якимись номерами. 7 із яких – це Харків чи Харківська область. Зараз вони втратили не тільки свій дім, але й свою роботу і не можуть просто навіть існувати на якийсь момент. Тим паче вони приїжджають на нове місце, нове місто, нікого нічого не знають. І підтримувати їх – це обов'язок, я вважаю, усіх медіа, медіа людей, які можуть хоч чимось допомогти. От ми можемо надати їм площадку для виступу, нема питань. Хтось ще чимось, навіть просто шерити їх виступи, це дуже кльово. Нині спічки своїми виступами збирають гроші на мікроавтобус для волонтерів на Харківщині. Допомогти їм можна за реквізитами, що бачите на екрані. Якщо хочете послухати виступ наживо, митці з Харківщини вже у суботу, 17 вересня, виступатимуть в одному з хабів міста. Всю актуальну інформацію можна прочитати в інстаграм мистецького об'єднання. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті, сюжети переглядайте на YouTube. Тримаємося разом. Все буде Україна!